Друзі, ми знову з вами, ми повернулися. І я нагадаю, що це вікенд на 12-му каналі шоу вихідного дня. А в нас в студії вже є наші перші гості. Це майстри-мультиплікатори Леонід Пивонюк і Наталка Жильцова. Правильно? Тож, давайте про мультики. Чи це не тільки мультики? Ну, взагалі, термін мультиплікація, воно ніби подібне там з анімацією, але анімація більш ширший термін, тому ми зустрічаємо, наприклад, коли там кажуть, о, це ж анімація, і люди собі уявляють чувака, який одягнутий в костюм і розважає діток. От. Тобто, анімація – це оживлення предмету, одухотворення, ну, так би мовити. От. А мультиплікація – це примноження, тому кажуть, там, мультиплікація – це коли примножуються знімки чи малюнки. Я знаю, що у вас є спільна, не спільна, я не знаю, студія, де ви, власне, свою творчість виливаєте. Що це за студія і як вона з'явилася? Хто був ініціатором? Так, студія «Імаго» – це похідна громадської організації. Тобто ми спочатку почали працювати як громадська організація, ми організували фестиваль «Задзеркалля» анімаційний. От, уже 3 роки провели, в цьому році в нас буде невеличка прогалина, зробимо бієналі таке. На слідуючий рік, а можливо через рік, ну побачимо, як буде реалізовуватись. От, а що відносно того, як організовувалося, тобто це громадська організація, ми робили всілякі покази, там майстер-класи, і зібралися люди, яким це подобається, і вирішили робити анімацію. Зараз працюємо над різними анімаційними техніками, зазвичай це 2D, і наша улюблена стоп-моушн, тобто об'ємна покадрова анімація. От. Але я повернусь ще поки до заснування цього всього. Наталочка зразу була з вами, були ще якісь люди, чи вона потім приєдналася, як це було? Наталка доєдналася до нас уже коли? Це мій другий проєкт. Перший проєкт був рік тому, восени. Ми робили рекламний ролик. Мене запросили подивитися, можливо, ти нам щось порадиш, допоможеш. І я коли прийшла в студію, вони там такі класні. Вже я просто не могла звідти вийти, і я сказала, все, геть, народ, я з вами, я повністю по вуха з вами. Я закохалась в анімацію, я закохалася саме в лялькову анімацію. Мені хотілося більше, більше, більше. Тому коли Льоня позвонив і сказав, Наталка, ми будемо писати грант. Ти з нами чи ні? Звичайно, я з вами. І все. Що це був за проєкт? Це вже наступний. Це зараз ми будемо реалізовувати. Це ви тільки зараз його ми будемо розпочинати. Це проєкт УКФ. Тобто ми написали на Український культурний фонд. Ми вже другий рік подавалися. І слава Богу, в цьому році нам вдалося все-таки пройти відбір. Там було 2 етапи. Тобто перший – це технічний відбір, а другий – вже коли експерти оцінюють. От, і ми пройшли його. Так. Що це, власне, має бути? Це, він має бути якийсь важливий за своєю суттю чи за своєю формою? Ну, для студії взагалі важливі всі проєкти, які ми робимо, тому що, ну, типу, перше, це співпраця, це ріст. Тобто це можливість залучити спеціалістів і зростити студію. Тобто це є можливість людям допомогти і допомогти дати роботу і собі мати зайнятість, і знову повторюсь, ріст для студії. Скажімо так, зараз в нас буде такий проєкт, що у нас буде 2 етапи, тобто і навчання, і безпосередньо саме створення. До речі, ми можемо і запрошуємо всіх бажаючих, хто маєте хоче. Маєте можливість. Так, ми запрошуємо всіх бажаючих прийти до нас. Завтра буде у нас презентація, не завтра, в понеділок, 15 числа об 11 годині на кіностудії Волинь буде презентація самого проєкту, де ми вже детально розповімо, що це за проєкт, яке навчання буде. От, можна буде долучитися всім людям, хто хоче займатися анімацією,
до навчання, а потім до створення вже безпосередньо самої анімації. Тобто кожен, хто реально має бажання, може прийти і потім ще і навчитись, і якось залучитись власне до створення. Та, ну, ми звісно, в нас буде конкурс, там ми будемо відбирати кращих людей, які запропонують нам якісь свої роботи, щоб ми подивилися, побачили їхній рівень і їхню мотивацію, що немало важливо. Але, відповідно, в людини ж повинна бути якась освіта, якісь вже, мені здається, взагалі в будь-якій сфері освіта важлива, але вона не першочергова. Тобто є дуже багато прикладів, які ми знаємо, коли людина не навчалася тому чи іншому ремеслу, але вона має прекрасний фах і з часом вона добивається значно кращих результатів. Хоча освіта – це дуже добре, якщо є професійна освіта, яка допомагає, це все-таки база, з якої має рости спеціаліст. Прийти, а далі вчитися можна, так що це не є проблема. Я ще хочу трошечки з Наталкою поговорити. Мені є дуже цікавим от ваша посада. Художниця-декораторка. Що ви, власне, робите? Я от розумію, в театрі це людина, яка там щось розвішує, робить якийсь антураж. В мультику як це зробити, чи там в анімації? Якщо в двох словах, я створюю світ, в який ми можемо поселити нашого персонажа. Продумується все від найменших якихось дрібниць і деталей, чому він знаходиться саме в такому світі, що цей світ, як показати через цей світ, який наш персонаж. Що він там робить, які деталі там мають бути, з якими він має щось, він нам показати через. Моя задача глядачеві через картинку, окрім обходячи сценарій і діалоги, показати глядачеві, він має навіть просто подивившись без звука мультик, звук, так, і він має зрозуміти, про що йде мова, що хочуть сказати. А найголовніше, він має це відчути. Тому що багато що можна зрозуміти, і нічого не відчути. А для нас головне, щоб людина саме відчула. Ну і якби мультфільм у нас саме такий, щоб навчити людей відчувати. Але я? Самого героя малюєте теж ви, чи ви тільки те, що навколо? У нас є окрема посада, яка займається безпосередньо персонажем. І ми всі в студії, ми всі отак от, один за одного. Ми не можемо працювати окремо. А скільки взагалі в студії людей працює? Над цим проєктом буде працювати сім людей. От. Ну і також ті люди, які прийдуть навчатися до нас на майстер-класи, кращих ми будемо залучати до створення, а також і декорацій, і персонажів, і по створенню анімації. Тобто будемо дивитися, якщо людині вдається, ми її залучаємо до нашого процесу знімального, можна безпосередньо на практиці буде. От мені дуже цікаво, я думаю, нашим телеглядачам буде цікаво все-таки. Є світ, який навколо героя, є людина, яка створює власне героя. Ще 5 посад. Чим займаються ці люди? Є, є помічник декоратора. Ну, тобто, наша ж, скажімо, наш проєкт, над яким ми працюємо, у нас є там бухгалтер, є менеджер проєкту, є людина, яка буде це все фіксувати, тобто на камеру робити монтаж, є аніматор. Ну, типу, це люди, які створюють спільно, тому що, одна людина не може, один спеціаліст не може все. Хоча, звісно, може, але на це потрібно буде більше часу. І це має якась бути людина-оркестр, мабуть. Весь цей мультфільм, він зразу робиться на комп'ютері, чи це якось, фізично це можна побачити, зняти, а потім вже перетворити, власне, у відео. Як це робиться? Я розпочав роботу, ще працюючи в театрі, років 6 тому. Тобто я придумав персонажа, я придумав початок історії.
І якось все там замоталося так, що в нас фестиваль, інші проекти, і не було на це сильно часу. Зараз, коли у нас вже є якби можливість його втілити, то ну, зазвичай що робимо? Ми малюємо спочатку сценарій. По сценарію, потім ми робимо озвучку, щоб ліпсінг попадав там, ну, типу, як... Такі слова. Ну, типу, це коли ми говоримо, ага. Тобто, як ми от зараз з вами, у нас губи Пода... там шевеляться, да? А коли роблять дубляж, знаєте, намагаються, щоб попадала міміка і усе, значить... І усі емоції. Так само уже аніматор, дивлячись на і слухаючи актора озвучки, він слухає і думає, ага, тут можна зробити ось так. А ще краще, коли актора знімати, сам процес, коли він озвучував саме ту фразу, щоб видно було, що саме, яку емоцію вложував актор. От. І це один, ще один етап, потім малюється розкадровка, розкадрування, тобто ми по кадрам дивимося, що працює, що не працює. Потім аніматік, тобто це вже коли картинки стають рухомі, і ми розуміємо якийсь таймінг, тобто що в нас час із простором, як працює сама анімація. Після того вже йдемо в виробництво, тобто де ми виготовляємо декорації. Ну це в принципі паралельні такі трішки процеси, коли вже декорації, і ми вже коли узгодили, що в нас в картинці буде ось такий стіл, ось такими вазончиками, декоратор виготовляє, тобто декоратор співпрацює там, і так само художник по персонажам співпрацює, і насищуємо саму картинку, виставляємо в лейаут, що в нас буде, і тоді вже безпосередньо за анімацією, а далі там монтаж, чорновий, чистовий, чистовий звук, і та-дам, прем'єра! Це дуже круто. Ви сьогодні принесли нам таку нарізочку відео вже готового якби, продукту цього анімаційного. Тож разом пропоную його зараз подивитися. Ми знову повертаємося, і це «Вікенд» на 12-му каналі, і сьогодні у нас майстри-мультиплікатори, говоримо про студію «Імаго». То ви зараз працюєте над новим проєктом. Що це, власне, має бути таке? Розкажіть, які новинки? Що взагалі чекати нам? Ну, ми будемо робити, скажімо, це буде в техніці стоп-моушн, тобто об'ємна лялькова анімація, але вона буде поєднана із 2D-анімацією. Тобто в нас буде там два світи, такий один уявний, тобто де герої там фантазують, це буде 2D, от, а вже реальний це буде стоп-моушн, тобто об'ємна лялькова анімація. От, нашу роботу... А не скажу якоїсь такої ізюминки. Я запрошую всіх, хто хоче долучитися, запрошую до нас прийти на презентацію на кіностудію «Волинь». І також, хто не зможе там прийти в
В понеділок ми ще плануємо у вівторок зробити зустріч в молодіжному центрі з Бунтарською академією магії, зробити там зустріч, також розповісти всім охочим. Я думаю, хто матиме дійсно бажання, той знайде вас і в середу, і у четвер, і там. Так, і напише, пишіть, шукайте нас в соціальних мережах. Вже написаний сюжет, вже є історія цього героя, чи там кілька головних героїв. Так, є, ну, зазвичай історія дописується, але вже дуже мало, тобто, коли є основна частина, коли вже там ми запускаємося в виробництво, то тоді вже історію бажано не змінювати, тому що це знову об'єм роботи. Але якщо потрібно щось точніше сказати, чи вже навіть буває таке, що при монтажі, коли ти робиш монтаж, ти бачиш, що кадр не лягає. Навіть великі спеціалісти, там великі метри, навіть часом вже, коли є зроблена анімація, вони часом відмовляються. Ну, видно, коли кадр не лягає і він несе іншу смислову нагрузку. Але в анімації це дуже небажано, тому що це затягує процес і це додає знову, як то, людину годин. Все ж таки, я думаю, цікаво нам. Чи можете нам відкрити трошечки секрет, завісу таку? Що це буде за... Ну, як будуть розвиватись події? Про що цей мультик? Коротко. Це мультик про Таргана, який шукає себе. Тобто, який намагається стати... А ким стати, буде вже відомо вже після того, як ми подивимося, тому що в нього там буде багато перипетій усіляких. Йому дещо буде вдаватися, не вдаватися. Одним словом, це такий пошук себе, своєї ідентичності. Ми вибрали не дарма такого персонажа, як Таргана, тому що нам, зазвичай, у нас яке відношення до Таргана? Ну, Тарган щось таке там повзає, і зазвичай ми не сильно полюбляємо Тарганів. Він, ти моє малесеньке, як котиків, ти моє малесеньке. Можливо, є якісь, скажімо, спеціальності чи люди, які досліджують Тарганів, і вони відносяться так само до Таргана. Але в більшості моїх не люди досить... Хто-хто? Там, Волі. Там Тарганчик досить милий. Так. Не бійтеся дивитися наш мультфільм, наш Тарганчик буде теж дуже милий. Так, він хоче стати кимось іншим, і тому в нас ось вся зав'язочка така. В мультфільмі буде дуже багато психології, духовності. Наш мультфільм має задачу надихати людей рости їх внутрішньо. Він буде корисний для підлітків, для молодшого шкільного віку. Рекомендуємо, та навіть для дорослих, я думаю. Мені здається, що він більше націлений на дорослу, молодь і доросла цільова аудиторія. Не знаю, можливо, візуальна картинка нас все-таки і покличе за собою і діток дивитися, тому що ми хочемо, щоб вона була дуже красива. Всім буде дуже, дуже цікаво. На жаль, час нашої розмови вже вичерпано. Хочеться ще більше поговорити. Я думаю, ми колись будемо мати змогу ще це зробити. Запрошуємо вас ще раз. Дуже дякую, що прийшли. Надзвичайно цікаво.